Вітаю тих, хто щойно до нас приєднався. Ви дивитесь новини. Вчора близько 22-ї години поблизу 11-ї школи по вулиці Тарнавського у Тернополі трапилась дорожньо-транспортна пригода. Загинула жінка. Поліцейські на місці події ситуації не прокоментували. За словами очевидців, жінка переходила дорогу у недозволеному місці. Старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріус сьогодні підтвердила, що жінка віком близько 50 років загинула на місці через травми, несумісні з життям. І також Вікторія Андріус розповіла про випадок, який стався у Тернополі на вулиці Бандери. Там відпочивала компанія молодих людей. Коли одному із хлопців стало погано, друзі втекли і залишили його. Врятували хлопця двоє фельдшерів, які були не на чергуванні, а просто проходили поряд. Вони надали йому невідкладну допомогу і викликали швидку. Його госпіталізували в університетську лікарню. І до найприємніших новин. За добу у Тернополі народилось 19 немовлят. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилось 9 хлопчиків і 10 дівчаток. Про це нам повідомила медсестра Іванна Берицька. Це всі новини. Ми з вами побачимось о 13:30, а я передаю слово своїм колегам.